Yeah.
vieno lazdicininko, skiriam suomiams komplin rytą, trečiąją radę slūgą slūgą. Įsitikėmėm iš tarano, ją pažiūrų, dėsą to, tu valėtų iš tarano, šešėtų ir smarto. Як мамусина ласочка, сяду я собі в каєчку, подмалю я яєчко, хрестики зліга, відколи і стане воно як сонце. То вопросую показу не словами, а ділами, то бо сетенько хрестики сутину пісунками. Thank you.
їм. Вони сьогодні їдять, діти повідомо їм. Я на нашого гіпу чого тебе стільки. Цілий рік тебе чекаю, а на тині провели. Щоб дай нам Боже довгий вік, щоб дожити через рік. Кладіть на Божий хрест віно, нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На цьому наше свято Великоднє закінчено. Дякуємо всім за увагу.